У Рівненському госпіталі помер військовослужбовець. Як повідомили в прес-центрі ОК «Північ», молодому чоловіку стало зле, і командування військової частини направило його до стаціонару ще 9 березня. На превеликий жаль, всі старання медичного персоналу врятувати від смерті військовослужбовця не дали результату. Колосюк Сергій Валентинович був призваний за мобілізацією 5 лютого 2015 року Макарівським районним військовим комісаріатом Київської області. Як свідчать результати судово-медичної експертизи, 32-річний Сергій Колосюк помер від гострої легеневої недостатності. В області це вже п'ята смерть серед мобілізованих з початку року. Усі чоловіки проходили навчання на Рівненському військовому полігоні. Бойове злагодження триває там і нині. Навчання завершиться за 2 тижні, коли військові здобудуть досвід, складуть іспити та роз'їдуться по частинах, щоб згодом змінити тих, хто зараз на передовій. Між тим, військовослужбовцям оперативного командування «Північ», які у лютому захопили та доставили в свою частину ворожий танк, вже виплатили заохочення у розмірі майже 50 тисяч гривень. Виплачено грошову винагороду у розмірі 48 тисяч гривень. За фактом захоплення російського танку заохочено 8 військовослужбовців легендарної військової частини – від командира батареї до рядового. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».